На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Коломиянин Віталій Комар, командир 5-го батальйону Прикарпаття, опинився у СІЗО. В Коломиї ремонтують БТР. Наші підприємці перші в Україні вирішили таким чином допомогти українській армії. Новий багаж зібрав нашим військовим координаційний центр швидкого реагування. У Санкт-Петербурзі на стіні житлового будинку транслюють ролик, в якому росіяни просять вибачення в України. Із гвіздця тепер можна поїхати в будь-який куточок України. Вірніше, придбати квиток на всі потяги держави. Розпочнемо випуск з трагічного повідомлення. На сході знову загинув наш земляк, 33-річний Дмитро Кабалюк, мешканець Великого Ключева. Ще на початку літа він пішов добровольцем у батальйон «Донбас». Як повідомили у сільській раді Великого Ключева, чоловік загинув під Іловайськом, коли наші бійці виходили з оточення ворога. У Дмитра залишилась молода дружина та троє дітей, дві доньки і один син. Співчуваємо рідним героя. Коломиянин Віталій Комар, командир 5-го батальйону Прикарпаття, опинився у СІЗО. Одеський суд присудив військовому 2 місяці утримання під вартою. Також в ухиленні від військової служби звинувачують кількох воїнів підрозділу. Про це далі Віталій Комар з Одеси. Обстановка була така, що якби люди не були відведені з тих позицій, значить, дуже багато було жертв. І, як кажуть, 200-х, 300-х і тому подібне. В тій обстановці, так, я рахую, що так треба було діяти. Проявити героїзм на тому місяці, втратити дуже багато людей. І обстановка потребувала відходу для переміщення, для якихось других дій. Щоб врятувати життя підлеглого особового складу. По-перше, протягом тижня обстрілили всі позиції батальйону, в тому числі блокпости і базу перебування штабу батальйону. Саме масивний удар пройшов між 22-23 числа. Це якраз при святкуванні Дня Незалежності, де обстрілювали вночі і з самого ранку до обіду позиції. І після того, як я прийняв рішення відходити, масивний удар провели по штабу батальйона, де з тої посадки, де ми знаходилися, лишилися одні пеньки, будемо говорити так. Особовий склад, який відходив в той час з того місця перебування, він відійшов буквально десь, може, на кілометр-два, він бачив ці обстріли і бачив, що там сталося, і сказав, що якби ми не відійшли, то нас би, напевно, в тих бліндажах і поховали. Керівництво АТО по всіх обстрілах з території Російської Федерації доповідалось кожний ранок. В той період і так прийнято практично там, можна по мобільному телефону оприділяти, коли будуть проводити обстріл. В цей період якраз виключаються повністю всі телефони мобільні. А Фарлепівський зв'язок, мається на увазі такий телефонний зв'язок, його без світла неможливо включити, а безпілотники реагують на світло і обслідують місце перебування особового складу. Тобто сховатись, мається на увазі якось перемістити особовий склад дуже важко, тому що він відслідковується систематично і постійно. Обстріли проводили з мінометів, градів, ураганів. А звичайним стрілковою зброєю провести якісь операції по знешкодженню цих груп, які проводили обстріл, практично неможливо. Бійці батальйону Прикарпаття стали на захист свого комбата. Вони запевняють, що якби не Віталій Комар, то їх уже не було б серед живих. Саме він вивів наших добровольців з оточення ДНРівців. Олександр Чуфицький разом із комбатом та ще 30 бійцями керівного складу батальйону приймав рішення про відступ. Каже, якби залишились та чекали командування зверху, половину добровольців привезли б у трунах. Ми не м'ясо, ми є люди, воїни своєї держави, і ми боронити будемо свою зону. Свою територію. Так как я отношусь к управлению батальона, был созыв
управлением батальона было принято решение все единогласно. Пускай арестовывают всех управления, этих 30 человек, пускай арестовывают всех нас. И тогда вы увидите, что такое Западная Украина и что такое Западный регион. В чому звинувачують їхнього командира, не розуміє жоден боєць. Усі як один називають Комара хресним батьком та справжнім героєм. Это непонятно, что делается в нашей державі. Если комбат виводит 1500 чоловік живими і не провозить 200 трупів, это считается нормально, значить його надо знищити. Это хто такі указівки дає? Пускай этот Порошенко, пускай вся эта штаб АТО їде туди і сидить там. І дає нормальні прикази. Стрілецька зброя, то есть автомати і все таке. Одні автомати у нас були, ми не могли воювати проти танків градом. Бійці Прикарпаття готові повернутися у зону АТО, але тільки зі своїм командиром Віталієм Комаром. Інші накази виконувати ніхто із хлопців не збирається. Вже у п'ятницю, 5 вересня, батальйон і дружини бійців організовують акцію протесту під Івано-Франківською обласною державною адміністрацією. Початок о 10-й годині. Запрошуються всі небайдужі. 300 тисяч гривень – саме таку заставу необхідно сплатити за звільнення Віталія Комара з-під арешту. Таке рішення прийняв Одеський суд. Рідні та друзі командира 5-го батальйону Прикарпаття, якого звинувачують у дезертирстві, такої суми не мають. Тому просять усіх небайдужих і тих, хто розуміє ситуацію, допомогти фінансово. Віталій Комар лише минулого тижня повернувся на Коломийщину, привіз додому наших солдат живих. Подяка за врятовані життя не забарилася. Вище військове керівництво вирішило перевірити, чи бува не дезертири Прикарпатці. Командира викликали до прокуратури, причому спочатку до нашої обласної, а вже потім до Одеської. В Приморському районному суді міста Одеси відбулося слухання, де військовий прокурор вимагав затримати командира батальйону на 2 місяці на час розслідування. Адвокати домоглись поступки. Це застави в 300 тисяч гривень. Дуже велика застава. І зрозуміло, коли народ збирає гроші на армію, виставляти такі застави, ну, м'яко говорячи, некоректно. Тим більше Віталій Комар – це є патріот. Нікуди би він не бігав і чемно працював без слідства. З Віталієм до вечора 3 вересня був телефонний зв'язок, тепер він відсутній. Проте наш земляк встиг повідомити важливі деталі цієї суперечливої справи. Міський голова каже, вище керівництво АТО просто замітає сліди. Вище керівництво АТО хоче списати гріхи на батальйон. Як повідомив командир батальйону, його заставляли підписувати акт на списання бронетехніки, якої в нього немає. І зрозуміло, що це не є корупційні зловживання. А хтось з верхнього начальства військового хоче себе виправдати, що батальйон 2 місяці працював в АТО на шкільних автобусах. Я сам там був, крім того одного БРДМа, і я був, коли вони 3-й тиждень тільки стояли, в районі Амросіївки, Тельманово. Крім того одного БРДМу, приїхавши БРДМ, які подарували священники з Івано-Франківська, на якому не було навіть верхніх люків. Сьогодні важливо привернути увагу громадськості до цього питання, вважає Ігор Слюзар. Адже звинувачувати у дезертирстві людину, яка 2 місяці захищала країну від ворога, фактично з голими руками – це неприпустимо. Командир батальйону володів ситуацією, бо якщо б на місці розташування блокпостів залишилися люди, сьогодні ми сотнями ховали наших прикарпатців. Я не думаю, що хтось би військовому керівництву це пробачив, як не пробачить Іловайськ. Це все є помилки військового керівництва, і не треба з хворої голови на здорову перекладати. Я думаю, що коли ми зберемо тих 300 тисяч застави, і ми, по крайній мірі, заберемо з СІЗО, командира батальйону лише для того, щоб він публічно міг дати свідчення. Настоює прокуратура тільки для того, щоб не піднімалась громадська хвиля протесту. Сьогодні добровольчі батальйони, які служили разом з нашим батальйоном в цьому районі і знають дуже добре ситуацію, всі підключаються до тих заходів. І я тільки хвилююсь за те, щоб це не переросло для гарної картинки для російського телебачення. Спілкувався телефоном з Віталієм і його рідний брат Олег. Чоловік розповідає, наш командир духом не падає. Вдень його допитували, ввечері повезли до судової зали. Командування вирішило знайти крайнього, скажімо так, у цій всій ситуації, яка склалася в зоні АТО, де батальйон перебував 2 місяці. І тому, прийнявши рішення
командир батальйону вивести людей і зберегти їхнє життя, генерали, видно, рішили спасти свої репутації, свої крісла, своє місце в штабах. Дивує і велика вартість застави, яку визначив Одеський суд. 300 тисяч гривень треба зібрати за 5 днів. Такої суми у рідних Віталія немає. Важливо якнайшвидше зібрати ці кошти, аби нашого командира звільнили з-під арешту. Брат знаходиться під арештом у місті Одеса, де він вчора був поміщений. Йому інкримінують 3 статті – дезертирство, непокора і супротив командування. Ми ініціювали збір коштів на цю заставу. І прошу всіх небайдужих, хто переймається цією ситуацією. Аби якнайшвидше звільнити нашого командира Віталія Комара з-під варти, необхідно зібрати 300 тисяч гривень. Гроші можна перераховувати на картку Приватбанку 44 05 88 58 23 47 35 48 на ім'я Олега Комара. Арештом Віталія Комара стурбовані багато коломиян. Рідні, друзі, знайомі та навіть незнайомі люди переймаються долею нашого командира. Думали, як допомогти йому, і депутати скликали позачергову сесію Коломийської міської ради. Яке рішення прийняли, дивіться далі. Президенту України, головнокомандувачу Збройними силами України пану Порошенку, генеральному прокурору України пану Яремі. Весною 2014 року в Івано-Франківській області був створений 5-й батальйон територіальної оборони Прикарпаття, до складу якого увійшли прикарпатці, більшість з яких були учасниками Революції Гідності. Одразу після свого формування батальйон відбув в Донецьку область, в район населеного пункту Амбросіївка, де на протязі 2 місяців з честю, гідністю і мужністю виконував свій обов'язок із захисту територіальної цілісності України. При цьому батальйон не був належно забезпечений ні засобами індивідуального захисту, ні військовою технікою. У 20-х числах серпня, після нападу військ Російської Федерації, в умовах відсутності належного озброєння для здійснення опору, батальйон був змушений відійти з утримуваних позицій задля збереження життя бійців батальйону. Після цього прокуратурою було відкрито провадження. Командира батальйону Віталія Комара було викликано для допиту, за результатом якого Приморським районним судом Одеської області його взято під варту. Час, коли московський чобіт топче українську землю, ми, депутати Коломийської міської ради, обурені такими діями правоохоронних органів та вимагаємо негайного звільнення з-під варти командира батальйону Віталія Комара і об'єктивного розслідування по суті справи. Такі дії правоохоронних органів загострюють до краю суспільно-політичну ситуацію в області, підривають бойовий дух наших воїнів-добровольців, які готові і далі гідно виконувати свій обов'язок щодо захисту незалежності України. Депутати Коломийської міської ради також звернулися до народного депутата України Андрія Іванчука з проханням вжити заходів для забезпечення законності у ситуації, яка склалася із бійцями та командиром батальйону територіальної оборони Прикарпаття Віталієм Комаром. Депутати міської ради підкреслюють, що обвинуваченням правоохоронних органів є безпідставними та супроводжується незаконним тиском та необ'єктивним підходом до розслідування. Андрій Іванчук вже відреагував на звернення і пообіцяв взяти ситуацію під особистий контроль. Треба обов'язково детально розібратися у цій справі, але у будь-якому разі людина, яка захищала нашу землю від агресора, не повинна сидіти у слідчому ізоляторі, зазначив народний депутат. В Коломиї ремонтують БТР. Наші підприємці перші в Україні вирішили таким чином допомогти українській армії. Військова машина потребує серйозного відновлення та встановлення додаткового захисту. Це вже почали робити спеціалісти, які обіцяють якнайшвидше впоратися з поставленим завданням. Уже півроку Україна живе фактично у стані війни. Мешканці Коломиї та району захищають нашу державу від зовнішнього ворога. Хто цього з певних причин не робить на сході, долучається на місці. Люди постійно передають гроші, одяг, продукти харчування для наших хлопців. Тепер дійшла черга до серйознішої допомоги. Ми провели переговори з військовим начальством про передачу військової техніки. Ми не можемо, наприклад, танк ремонтувати, але БТР-80, як вже показав теперішній досвід, ми в змозі зробити, провести капітальний ремонт. З такою пропозицією ми вийшли так само на Національну гвардію, і Національна гвардія набагато ефективніше відпрацювала, і ми вчора в Коломиї
отримали перші БТР на капітальний ремонт. Згодився відомий підприємець в Коломиї Василь Римарук, в якого на фірмі є повний комплект ремонтного обладнання. У БТР треба привести в порядок ходову частину, силовий агрегат, поміняти колеса, акумулятори, наварити антикумулятивні сітки, які збільшать захист військової машини. Підприємство «РВП-техніка» займається ремонтом сільськогосподарської, дорожньо-будівельної техніки, ремонтом кранів, маніпуляторів, виготовленням запчастин до них. І коли нам запропонував міський голова Сюзарів Богданович, чи можемо ми провести ремонт БТРів для армії, ми погодилися, тому що у нас є технічні і технологічні можливості це робити. Заключили з Національною гвардією договір і взяли, скажімо, перший БТР, щоб відпрацювати технологію цієї роботи. А далі, якщо буде в цьому необхідність, скажімо, буде йти воно майже, скажімо, на потік. Фінансово для однієї фірми капітальний ремонт провести буде важко. Лише колеса вартують 28 тисяч, а для відновлення одного БТР необхідно близько 60 тисяч гривень. Фахівці з ремонту двигунів є, але потрібні не дешеві запчастини до нього. Тому, знову ж таки, організатори просять фінансової допомоги у коломиян та мешканців району. Кожне місто в області візьме хоча б по 5, а я думаю, і 10 – це є не проблема для громади міста і району, наприклад, в Коломиї. То я думаю, проблему з технікою, якщо її підхоплять інші області, ми вирішимо протягом місяця. Нема там особливо технічних проблем, якщо рахувати, що фахівці, які працювали на Сільмаші, досить універсальні і висококваліфіковані, то я думаю, що ми це в 2 тижні. Цей перший БТР зробимо. До слова, Коломия дала хороший старт щодо цієї справи. Івано-франківські підприємці теж взялися ремонтувати ще один БТР. Координаційний центр швидкого реагування надалі допомагає нашим військовим. Вже неодноразово мешканці нашого краю та меценати відправляли у зону бойових дій найнеобхідніші речі – продукти харчування та навіть автівки. Тепер зібрали новий багаж. 100 комплектів термобілизни відправлять з Івано-Франківщини нашим військовим на війну. Ці речі нині дуже необхідні, адже завдяки їм наші хлопці почуватимуться зручніше за будь-якої погоди. Два основні критерії такої білизни – термоізоляція і здатність прибрати зайву вологу від тіла. Для літнього періоду основним критерієм є відведення вологи, для зимового – теплоізоляція. Сотню комплектів цієї білизни закупив координаційний центр швидкого реагування за кошти благодійного фонду оборони Прикарпаття. Вона витримує температурний режим і розраховано номінальне користування до мінус 20. Тобто, навіть якщо будуть сильні заморозки на землі і так далі, то нашим солдатам, в принципі, це повинно забезпечити належний теплозахист від обмороження і так далі. Кожен комплект коштує 370 гривень. Це імпортний комплект, високоякісний термобілизна, яка забезпечує високу показники від обмороження. Поки наші військові не мають теплої амуніції, а погода може зіпсуватися будь-якої хвилини. Тому тепер надія і далі на благодійників, які виділяють власні гроші, аби забезпечити землякам кращі умови для захисту України від агресії з боку Росії. В середу у Санкт-Петербурзі протягом декількох хвилин на стіні житлового будинку транслювався ролик, в якому росіяни просили вибачення в України і закликали припинити війну на Донбасі. Далі пропонуємо подивитися на це без коментарів. Запрошуємо всіх вірян на молитовний майдан за мир в Україні. Приходьте щодня о 19-й годині на площу біля пам'ятника Шевченкові в Коломиї. Із Гвіздя тепер можна поїхати в будь-який куточок України, вірніше придбати квиток на всі потяги держави. Це стало можливим завдяки відкриттю зупинки на відтинку Коломия-Городенка. Тепер мешканці села мріють про розширення перону та відновлення колишньої станції. Зустрічав потяг разом із гвіздчанами Богдан Малецький.
Зупинку відкрили нещодавно, однак успіхи вже помітні навіть на око. Тут встановили комп'ютер у касі та під'єднали до загальної системи «Укрзалізниці». Про це нам розповіла старша коліна чергова Гвіздецького поста Світлана Марченко. Вона подякувала всім, хто долучився до відновлення зупинки. В першу чергу я хочу подякувати за проєкт цього поїзда цим, як то кажуть, хлопцям, голові Федерації роботодавців транспорту України, міністру транспорту України 92-94 року, а також народному депутату 2-4 скликання від Рахівського району Закарпатської області, це Климтушу Оресту Дмитровичу та громадському діячу директору товариства «Семій світ» Шостаку Івану Івановичу за проєкт цього поїзда. А коли за підтримку проєкту цього, що вони надали, це нашому подякувати генеральному директору «Укрзалізниці» Остап'юку Борису Петровичу, а також подякувати начальнику Львівської залізниці Піху Богдану Петрову, і також подякувати нашому начальнику Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень Лучко Ярославу Степановичу і за введення каси, за підтримку начальнику пасажирського відділу Сосні Володимиру Павловичу. Депутатський запит про відновлення зупинки направив Микола Костюк. Не сподівався, що все так скоро вирішиться. Його колега Іван Терлецький також впевнений, що незабаром вдасться відкрити повноцінну станцію у Гвіздці. Коли ми побачили, що по станції Гвіздець проводять роботи, які занепадає станція, які хочуть припинити вже існування станції, ми вирішили дати депутатське звернення для того, щоб призупинити такі дії і в подальшому, якщо це можливо, розвинути і створити повноцінну станцію, яка би зупинялася для перевезення пасажирів у сполученню хоча б обласному або навіть і по Україні. І тому ми звернулися з таким депутатським запитом, щоб відновити нашу станцію Гвіздець. Ми будемо ставити прохання, звертатися з проханням до Львівської залізної дороги, до Франківського відділку про те, щоб все-таки зробити таку станцію, яка відповідає відповідно вимог. Якщо вона має 200 метрів довжиною, вона має мати 340 метрів довжиною. Це треба зробити. Друге, зробити розвилку, би можна було поїздам розминатися тут. У нас є 3 колії ще крім цього. Значить, це зробити, тому що на це потрібні кошти, на це потрібний час. Це потрібно, тому що поїзд має 14 вагонів. Поїзд довгий. І для того, щоб можна було зробити роз'їзд, би поїзди вчасно розходилися, це треба зробити. Ну, ми з цим будемо звертатися до Львівської залізниці, до Івано-Франківського відділку. Що треба, і ми самі десь прикладемо плече, щоб це зробити. Тепер у Гвіздці зупиняються не лише приміські потяги, тут ще й зупиняється поїзд «Київ-Рахів». Це дає змогу мешканцям Коломийщини, Городенківщини, Тлумачини та Косівщини дістатися не лише до столиці, але й до різних регіонів країни. Однак є й перше непорозуміння. Під час зупинки, згідно розпорядження, мають бути відкриті вагони з 1 по 7. Однак під час нашої зйомки провідники ігнорували цю вимогу. Не роблять це від початку курсування потяга, кажуть пасажири. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Мотодрайв «Гвіздець» проводить любительські перегони з мотокросу в підтримку військових, які захищають Україну. Неділя, 9 година ранку, селище міського типу «Гвіздець». Інформаційна підтримка, телеканал НТК та Радіо Сяйво. І на цьому у нас все. Більше інформації знайдете на сайті ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі НТК. Хай щастить! Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день 4 вересня 1894 року Віденське міністерство освіти призначило викладача, або як тоді казали професора Станиславівської польської гімназії Софрона Прус-Недільського, управителем українських класів у Державній цісарсько-королівської гімназії.
Також 4 вересня 1955 року у селі Заріччі, тепер Надвірнянського району, народився Михайло Косило, син Юрія, голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, автор та співавтор ряду видань, шеф-редактор регіонального науково-методичного альманаху «Краєзнавець Прикарпаття». Також 4 вересня 1961 року в селі Дебеславцях Коломийського району народився Василь Дем'янюк, син Михайла, співзасновник та директор телерадіомовної компанії НТК, експерт професійного журналу «Телерадіокур'єр». Також 4 вересня 2003 року у давньому Галичі відбулося святкування 750-річчя коронування Данила Галицького та 700-ліття заснування Галицької митрополії.